Під час служби в ЗСУ Залужний працював охоронцем у нічному клубі, таксував і охороняв будівництво. У 2005-му під час навчання на оперативно-тактичному факультеті Національної академії оборони Валерій Залужний разом із Едуардом Москальковим підпрацьовували охоронцями у нічному клубі. Залужного не вистачило надовго. Через 3 місяці він почав таксувати, аби звести кінці з кінцями. Пізніше, в 2013-му, Залужний працював нічним сторожем на будівництві. Тоді заробітна плата у комбрига складала 3,5 тисяч гривень, а гуртожиток в університеті оборони обходився йому в 1400 гривень. За навчання на відміну Залужний отримав 11 тисяч гривень. Показовий епізод, про який згадує у своїй книзі «Залізний генерал» Людмила Долгановська. Працедавець-забудовник запропонував Залужному заробітну плату в 50 тисяч гривень і окрему квартиру, аби він очолив Службу безпеки його будівельного комплексу. Однак Залужний відмовився. І в цьому, до слова, підтримала його дружина.